Сукню міді, довжина якої нижче коліна, вважають найкращим вбранням для жіночних фігур з виразними стегнами. Ще в 50-х роках саме довжину міді вибрав Крістіан Діор для жіночного стилю «Нью Лук». Піком популярності міді були в 70-ті. Але зараз довжина суконь нижче коліна знову в тренді. Нова колекція «Шері Хіл» презентувала модницям міді яскравого ретро-стилю. Ультрасучасними сукнями міді потішила і Донна Карен. Часто знаменитості Вікторія Бекхем, Ніколь Кідман, Діта Фонтіс дозволяють собі вдягати сукню міді навіть для червоних доріжок.